Ну, ми йдемо на те, що воно з одного боку для людей, які на маломобільні, полегшуємо, але все ж таки умови, якщо брати для всіх виборців, ну, тобто, в першому порядку приміщення більш тісніше, ну, менше площею, менш освітлене, ну, але все ж таки ми зробимо все для того, щоб воно для наших виборців, для мешканців міста все було зручно. Під'їзди, підходи до деяких дільниць є ускладнені тим, що є вибоїни на дорозі, на доріжках, тому є таке прохання дати доручення департаменту житлово-комунального господарства промоніторити це і вжити заходи.